Малина сорт «Жовтий гігант». Другий рік після посадки. Ну от уже пішли пагани заміщення, більш-менш пристойні. Перший рік слабенько, звичайно, але ягодки. Ну такі десь хороші, крупні, можна сказати, ягоди. Поки що, може просто кущик слабенький. В порівнянні з ранковою росою, порана роса, вони менші. Але довольно пристойних розмірів. Рано поспіває. Тобто вона на ряду ранніх сортів малини. 20 числа червня. Ягодка не тече поки що, я її переминаю. Можна сказати, більш-менш транспортабельна. На смак смачні, мають малиновий такий смак. Малина сорту «Жовтий гігант». Хочу замітити, що вона росте в пирії. Не кожен сорт так буде рости. Ці доволі такі винослюві сорта.